Шановні земляки, Бориспіль – це місто з багатовіковою історією, в якому мої пращури оселилися наприкінці 16 століття. Бориспіль – це місто, де я народився і виріс. Це школа і моя перша вчителька Селестюк Лариса Олександрівна. Це мої діти, рідні, друзі, товариші по спорту та службі. Це бориспільці – добрий, працьовитий і терплячий народ. За останні 4 роки у місті накопичилося безліч проблем. Особливо гостро відчуваєш на собі турботу міської влади, коли нехтується право людини на гідність, інформацію, безпечне для життя довкілля тощо. Коли порушуються права жителів міста на отримання законних благ. Безплатний проїзд без обмежень для пільгових категорій громадян. Подачу гарячої води в оселі тощо. Крім того, нинішній міський голова виголосив, що Бориспіль серед міст з населенням до 100 тисяч мешканців займає перше місце щодо безпечного проживання. Однак остання подія, що сколихнула всю Україну, пожежа на міському ринку, аж ніяк не свідчить про те, що бориспільці захищені та в безпеці. Конституцією України визначено, що земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, є об'єктами права власності українського народу. Але чи можуть пересічні бориспільці розраховувати на вільний доступ до земельних ресурсів в межах свого міста? Ні. За цей час я не сидів, склавши руки, а боровся за наші права. Так, за моєї допомоги, близько 30 бориспільців, учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, відстояли своє право на гідну пенсію та статус інваліда війни відповідно до закону. За моїми позовами, Бориспільським міськрайонним судом визнано незаконними ряд рішень міської влади, зокрема, щодо призупинення виділення громадянам міста Бориспіля земельних ділянок, нібито у зв'язку з проведенням інвентаризації земель, незаконного затвердження графіку подачі гарячої води лише тричі на тиждень, незаконного обмеження пільгових перевезень в автобусах загального користування по місту Бориспілю у кількості 2 місць за кожним рейсом. Крім того, рішеннями суду зобов'язано перевізників здійснювати перевезення пасажирів у автобусних маршрутах міського та приміського сполучення без обмеження пільгових категорій та кількості пільгових місць. Нинішні очільники Бориспіля хочуть зберегти існуючий порядок, а я і моя команда не хочемо, переконаний, ви теж. Тільки разом ми змінимо існуючий стан речей спокійно, впевнено і рішуче. Збережемо історію Бориспіля та зробимо його сучасним українським містом. Заради нас з вами і наших дітей. Ми знаємо, як це зробити. Щоб і надалі відстоювати права бориспільців, я дав згоду балотуватися кандидатом на посаду Бориспільського міського голови. Я захищатиму моє місто і його мешканців від беззаконня, які останнім часом оселилися на цій благодатній землі під прикриттям запровадження якісних адміністративних послуг та сучасних стандартів життя. Головна мета – забезпечити у місті правопорядок, підвищити ефективність міської влади, організувати її роботу в інтересах громадян. Для досягнення цієї мети, зокрема, маю намір створити службу допомоги мера Бориспільця для забезпечення прямого зв'язку бориспільців з міською владою, аби бути в курсі всіх проблем мешканців міста та мати можливість отримувати від них пропозиції та побажання щодо роботи міської влади. Створити центр правової допомоги для захисту прав найбільш незахищених членів територіальної громади – інвалідів, пенсіонерів, багатодітних сімей. Створити об'єкт природно-заповідного фонду «Ландшафтний парк» з елементами садово-паркового мистецтва на території Сечової Ливади Комсомольських озер. Розробити та впровадити програми розвитку міста Бориспіля. Бориспіль без окраїн, енергозбереження, довкілля, безпечне життя, дороги європейського рівня тощо. Інформувати громадськість щодо діяльності та рішень органів місцевого самоврядування у місті Борисполі. Сприяти розвитку фізичної культури та спорту в місті Борисполі. Вживати заходи, спрямовані на підвищення якості життя територіальної громади міста та зміцнення безпеки життєдіяльності бориспільців, підтримувати обдарованих дітей, формулювати пріоритети і ключові завдання для розв'язання першочергових проблем
територіальної громади міста, пропонувати шляхи їх вирішення, виявляти і об'єднувати людей з активною позицією, професіоналів у різних галузях, які мають системне бачення проблем і шляхів їх вирішення, активно взаємодіяти з органами державної влади і місцевого самоврядування для впровадження наших пропозицій в життя. Присягаю територіальній громаді Бориспіля, що у разі мого обрання на посаду міського голови буду діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Дякую за увагу. Розраховую на вашу підтримку.